роботу комунальників люди зазвичай згадують тоді, коли вона не зроблена. Поки на вулицях Тернополя сухого листя небагато. Пора не та, та й прибирають його вчасно. Проте рясного листопаду не уникнути. Тут і постає питання, що робити з сухим листям городянам. Спалювати категорично заборонено законодавством. Не викидати у сміттєві баки просять комунальники, а робити компост не радять екологи. Екологи не рекомендують робити компост з міського листя, воно забруднене, грязне, брудне, і його треба утилізовувати. Його категорично не можна спалювати, тому що під час спалення свинець, діоксиди, все те, що це листя впитало в себе в умовах міста, воно все потім буде викидати в повітря. Плюс десь попадає якась пляшка пластикова, плюс якесь забруднення, і в межах міста категорично заборонено спалення. Відповідальність за спалювання листя адміністративна. Штрафи немалі – від кількох сотень для громадян до понад тисячі гривень для посадових осіб. Вчинили правопорушення тричі за певний час – чекайте кримінальної відповідальності. За цим слідкує муніципальна поліція Тернополя. Проте чиновники знайшли оптимальний вихід. Частину листя вивозять на Малашівецьке сміттєзвалище. Решта стає у нагоді на кладовищі. Там листям накривають землю, аби вона взимку не замерзала. Наше підприємство комунальне має таку практику, що цим листям певні ділянки земельні, вона їх закриває. Відповідно, якщо є потреба копати могилу, то згрібаючи це листя, вона має там, не замерзшу землю. Тому частина листя йде на Миколаївський цвинтар. Тернополян комунальники просять сортувати сміття. Восени опалого листя дуже багато. Щомісяця це тисячі кубічних метрів. Тому висипати його у сміттєві контейнери не варто. Найкраще у сміттєвий мішок, який слід залишити біля самого контейнера. Городяни, які живуть у приватному секторі і мають присадибні ділянки, можуть використовувати листя як компост.